Нашою командою була розпрацьована стратегія молодіжної політики до 2025 року. Це такий великий ґрунтовний документ, який собі поєднує багато напрацювань, які були розроблені. На основі соціологічних досліджень, які проводилися в нашій країні, наша команда визначила три основні проблеми, які сьогодні турбують молодь. Це житло, в першу чергу, робота і визнання. Тому ми провели 49 обговорень в регіонах, де зібрали тисячі молодих людей, лідерів студентського, учнівського самоврядування, лідерів громадської думки і експертів, там, де ми обговорювали і по ходу вносили корективи в нашу стратегію. Наша саморозроблена нами і обговорена в регіонах стратегія була покладена в основу програми кандидата в президенти України Юлії Володимирівни Тимошенко і стало одним з головних п'яти пріоритетів нова молодіжна політика. Зважаючи на те, що Юлія Володимирівна виділила окремий один з найважливіших пріоритетів молодіжну політику, ми вирішили своєю громадською організацією разом зі штабом Юлії Володимирівни ініціювати і провести цілий тур молодіжний на її підтримку. І таким чином в кінці лютого ми почали подорожувати Україною і проводити зустрічі з виборцями, де розповідали про молодіжну програму Юлії Володимирівни, взагалі про програму Юлії Володимирівни, і спілкувалися з людьми. Запланували ми таких 50 зустрічей в першому турі і близько 20 зустрічей в другому турі. В усіх областях Юлію Володимирівну приблизно однаково позитивно сприймають. Всі площі, всі зустрічі, як на заході, на сході, на півдні, в центрі, проходять на площах переповнених, приходять люди різного віку, від молоді до старшого, тобто немає також і прикріплення до вікового якогось цензу виборців. Я мав можливість бачити тисячі молодих людей, молодих облич, які не хочуть їхати за кордон, які хочуть жити в своїй країні, хочуть її будувати. Тому я з впевненістю можу сказати, що молодь за Україну, молодь за Юлію Тимошенко. На сьогодні Юлія Володимирівна є єдиним кандидатом на пост президента України, що приїхала на Луганщину. Це свідчить про її увагу до регіону, а жителі Луганщини зробили власні висновки з цього приводу. Юлія Тимошенко завжди мала велику підтримку на Луганщині, а після її особистого візиту ця підтримка збільшилась в рази. Послухати та побачити Юлію Володимирівну в реальності є дуже корисним для тих, хто мав сумніви. І ми дуже вдячні за те, що вона особисто завітала до нас, бо це було дуже важливо для Донбасу. Зустрічі були масштабними, площі були переповнені, і найбільше було молоді. Бо молодь Дніпропетровщини, так само, як і молодь всієї України, її турбує питання молодіжної політики. І молодь приходить на площу, аби почути найголовніші аспекти, покрокові шаги, які прописані в новому курсі Юлії Володимирівни. Реально один із кандидатів, і це Юлія Тимошенко, дає свій рецепт, своє бачення, яким чином в Україні можна реально змінити умови, в тому числі для молоді. Саме тому в новому економічному курсі один із п'яти основних пріоритетів поруч із національною безпекою, новою економікою – є нова молодіжна політика. Тому що якщо молодь вийде з країни, нам не буде для кого цю країну будувати вже завтра, умовно кажучи. Через 5 років можемо вибори з вами не проводити.